Вбивство перед об'єктивом відеокамери у Дніпродзержинську на залізничному вокзалі. Чоловік посеред білого дня зарізав свого новоспеченого друга. У залі очікування познайомилися, випили і врешті посварилися. Майже непритомний чоловік сидів на лавці в залі очікування залізничного вокзалу. Коли ж до нього підійшли поцікавитися станом здоров'я, перехожі помітили сліди крові. Кілька хвилин він намагався рухатися і врешті помер, не встаючи з місця. Чоловікові у груди штрикнули ножем. Цей момент зафіксувала камера спостереження. Правоохоронці майже одразу упіймали вбивцю. Кажуть, той навіть не чинив опору. Вийшов на вулицю, поглядав в вікно і що, викинув нож на перший путь. Розвернувся і став в сторону АТБ. Убивцею виявився 32-річний чоловік, раніше судимий за аналогічне вбивство. Уже на першому допиті затриманий розповів, познайомився з жертвою на вокзалі того ж дня. Спочатку чоловіки добряче випили, а потім в них стався конфлікт через гроші. Обострення буває у мене на уму чуть-чуть, плюс випивка, він зробив своє діло. Почувши образливі слова на свою адресу, вбивця дістав кухняного ножа і холоднокровно зарізав жертву. Уже у відділку затриманий запропонував правоохоронцям, щоб замість в'язниці його відправили у зону АТО. Осознаю свою вину і хотів би іскупити свою вину кров'ю перед Государством України. Та поки штрафбати в антитерористичній операції участі не беруть, навряд чи надії затриманого справдяться. Правоохоронці вже відкрили проти нього кримінальне провадження за фактом умисного вбивства. Санкція даної статті предусматривает лишення свободи на срок від 7 до 15 років. Та з огляду на попередні заслуги, рецидивісту загрожує довічне ув'язнення. Анастасія Бобкова, ТВА.